Розтяжки, повороти, витончені фігури та легкість. Балет – мистецтво прекрасних рухів. До Міжнародного дня танцю, який святкуватимуть 29 квітня, розкажемо про театральну хореографію та познайомимо ближче із тими, хто дарує естетичну насолоду глядачеві. Далі продовжить Вікторія Вахрушина. Балет – мистецтво мови танцю. Сьогодні він один з найпопулярніших жанрів, хоча й не всім під силам. Коли глядач із зала дивиться на пластичних і артистичних танцівників, то в нього просинається бажання працювати над собою, реалізовувати себе, виховувати своє «я». Отак. Сьогодні на сцені Дніпро-опера танцюристи готуються до вистави Шопеніана. Це балет з історією. Хореографічний шедевр Фокіна на музику Шопена, де перед глядачем з'являється хоровод Сильфід – мус, які надихають юнака. Однією з солісток 45-хвилинної постановки стала Аліна Вереціна, яка у балеті з 8 років. Каже, її робота – бути різною кожен раз, переживати свою героїню. Це старинна хореографія, тут поставлено, що такий корпус, він відрізняється від інших балетів, треба показати інший корпус, іншу манеру, воно таке все легке. І дуже приємно таке танцювати балерині. Головний інструмент танцюриста – тіло. Виснажливі тренування, дієти та травми – ось постійні супутники танцюристів театру, які обрали цей шлях. Балет – це дисципліна та організованість. Кожен рух – це велика праця. Кожен виступ – велика перемога артиста над собою, ділиться головний балетмейстер. Це одна з найтяжких професій, яка вчиться 9-10 років. Це починається з 10-літнього віку, коли діти потрапляють в училище. Звісно, розтягуємо, тягнемо зв'язки. Это выламываем, выворот. То есть это, конечно, и болезненно, и больно, и очень сложно. Не каждый выдерживает, понимаете, многие уходят. Остаються тільки ті, хто десять заболіє цієї професії. До того ж, танцюристам важливо не втрачати запал, зазначають на рухи, від яких перехоплює подих, їх надихає музика. Бути хореографом – міцним ланцюгом, який поєднує рухи і танцівників в одне ціле, також справа не з легких. Андрій Литвинов пройшов довгий шлях від головного солісту балету Молдови до балетмейстеру. Тут у Дніпрі чоловік вже встиг поставити щонайменше 5 балетів. Привідкрив завісу у світ театральної казки. Наверное, изначально целиком полностью картину не видит ни один хореограф. Мы имеем некое представление. Во-первых, диктует музыка. Мы отталкиваемся от либретто. И уже исходя из этого мы придумываем партии, придуманные эти партии движения, образы, ну, декорации костюмы, само собой. И потом это все в единый получается действительно балет. Наразі у театрі опери та балету працює майже 70 танцюристів, і їм є чим дивувати глядача. Зараз театр готується, в червні місяці буде відновлення балетної вистави «Даремна обережність». Це один із старинних балетів, я всіх глядачів запрошую на нього. Також театр працює над оперою «Хитрий лист», це сучасна опера Івана Небесного. Шлях українського балетного мистецтва триває і досі, адже перед митцями постають нові завдання. Вони спираються на багатолітню традицію відомих балетмейстерів і працюють над власним стилем, який буде цікавим для сучасного глядача. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».